Переповнені зали та перші місця в інтернет-чартах. Піаніст Єгор Грушин за 3 роки дав сотні концертів та написав музику для багатьох українських фільмів. Влітку випустив альбом «Once». Нові треки композитор представив і в Запоріжжі. Свій перший альбом Єгор Грушин записав у себе вдома. Після цього познайомився з професійними музикантами і почав виступати на фестивалях. Консерваторію не закінчував. Як сам каже, не бачив в цьому сенсу. Я це саме бажаю усім абсолютно людям. Якщо ви вірите, якщо ви знаєте, що ваша музика достойна того, щоб люди її почули, доносьте до людей. Не обов'язково вам закінчувати по 20 років консерваторії і музичних вчилищ і ставати копію когось. На свій концерт Єгор Грушин запросив бердянського піаніста Богдана Біляєва. Хлопці познайомилися в соціальних мережах. Кажуть, для молодих музикантів інтернет дуже важливий. У мене взагалі філософія, по крайній мірі, зараз випускати музику безплатно, тому у мене вся музика можна знайти і на торрентах, можна знайти ВКонтакті, а також можна знайти на Беткемпі, є такий сайт. Можна, в принципі, там пожертвувати за виконання альбому, є люди хороші, які платять гроші. Можна і безплатно його скачати також. Що ж до Єгора Грушина, то в Запоріжжі він виступає вже не вперше. Зізнається, в нашому місті особлива атмосфера, тому неодмінно приїде сюди з новим матеріалом. Костянтин Андрієв, Юрій Поворознюк, телеканал Z.